Запеклі бійки. Жорсткі бійки. Ну просто справжні бої без правил. І перша кров. У Верховній Раді обговорюють земельну реформу, а Зеленський оновлює кадри. Привіт, я Юлія. Юлія Матвієва. Не Матвієва. І це постшоу-проекту «Говорить Великий Львів». Земарафон у студії Великого Львова. Одразу три «Слуги народу» вийшли з нами на скайп-зв'язок. Із екскурсії сесійною залою марафон розпочала Олена Мошанець. Я вам хочу показати зараз Верховну Раду, що тут відбувається, тому що я прямо в залі, вже трибуну партії Юлія Володимирівна Тимошенко зі своїми колегами звільнила, але якщо бачите, там на задньому плані вони якраз зараз спілкуються, і я думаю, що вони якраз визначають, котрій годині приходити завтра і який графік чергувань біля трибуни. Можливо, хтось призабув, тож нагадаю, що у четвер у стінах парламенту пролилась перша кров. Тимошенко влаштувала дебош, заблокувала трибуну та зламала мікрофон Разумкова, аби завадити нардепам проголосувати за скандальний земельний закон. Команда Зеленського продовжує агітувати за відкриття ринку землі. Однак цікаво те, що тепер «Слуги народу» чітко аргументують, чому це так необхідно. Навіщо партії «Слуга народу» зараз приймати цей закон про ринок землі? Навіщо це Зеленському, якщо піднімається таке збурення, скажімо так, і опускає так званий рейтинг, як і партії, так і президента. Ну, на мою особисту думку, це робиться для того, що є тиск зовнішніх партнерів. Так, це МВФ. Спростуйте це або підтвердіть, чи справді є тиск міжнародних партнерів. Я з вами говорю відкрито, чесно, однією з умов є голосування за цей законопроект, але не тиск. МВФ підтримує необхідність існування цього закону. І не тільки МВФ. Ми сьогодні зустрічалися на фракції з президентом. Президент казав, що з яким би лідером Європейського Союзу він не зустрічався. До речі, в тому числі з Ердоганом, не з Європейського Союзу, напередодні була зустріч. Всі задають запитання, чому весь цивілізований світ має закон про обіг сільськогосподарських земель, а Україна цього ще не зробила. Якщо від самого початку відкриття ринку землі було умовою міжнародних партнерів, то для чого було вішати лапшу на вуха і обіцяти якийсь там референдум? У пошуках відповіді на це запитання дійшло до суперечки. Свободівець Любомир Мельничук посварився із одним із лідерів монобільшості – нардепом Микитою Потураєвим. Чому не проводять референдум? Тому що абсолютно більшість тих, яких хочуть нібито захистити, прекрасно розуміють всі загрози і є категорично проти. І саме тому вони проводять референдум, тому що знають, який результат цього референдуму буде. Станом на зараз ми бачимо, що є частина депутатів, які вагаються, але я думаю, що оця зелена мономашина, на жаль, але має всі ознаки перемогти. Чому питання, пане Потураєве? Будуть величезні наслідки. Питання, чи є у вас совість? Знаєте, що у нас зараз вирощується по більшою частиною? Ріпак, соняшник, кукурудза, зерної, соя. То маєте совість ви. Тому що це культури, які виснажують українську землю. Якби, шановний пан, хоча б раз бачив би поле вбите соняшником, який висаджували там більше, ніж 5 років, то ви би зараз таких, я не хочу навіть, казати те, що я думаю насправді. Таких речей би зараз не казав. Напишіть нам у коментарях ваші аргументи за або проти відкриття ринку землі, а також, чи потрібен нам референдум. А на Львівщині кадрові зміни. 43 дні наш регіон не мав губернатора. І ось у четвер Володимир Зеленський особисто представив нового. Щоправда, геть не так помпезно, як попереднього. До самого Львова, окрім аеропорта, подейкують, навіть не заїхав. А шкода, бо тут на нього чекали. А ще, кажуть, сам сонцесяйний Андрій Іванович затягував Зеленського до реберні. Однак президент не захотів сідати за один стіл із фігурантом гучної кримінальної справи. А нового очільника ОДА гарант представив у Червонограді на шахті Межиричанська. Ним став бізнесмен Максим Козицький. Мені би дуже хотілося, враховуючи те, що зараз буде дуже непростий рік, бо це буде виборчий рік, що пану Козицькому вдасться. Наскільки я, наприклад, чув, скажімо,
про з різних середовищ. Так само Тарасик сказав про те, про нього добрі враження, тобто про нього як про менеджера, про людину, яка дуже важливо, що він пропрацював все ж таки в структурі обласної адміністрації, працював в департаменті охорони здоров'я. Це перша річ. Тобто він має поняття, що таке державна робота. Я особисто не знаю Максима, скажімо так. Друга річ про те, що він доволі жорсткий управлінець і буде пробувати збалансовувати інтереси регіону. Якщо це буде, ми в господарських питаннях готові будемо його підтримати. Якщо проаналізувати біографію Козицького, він і справді є доволі успішним менеджером. Просувався на обкладинці Forbes та переміг у премії «Людина року». Дещо бентежить те, що під час війни він відривався на концерті російського рок-гурту «Ленінград». Однак на зраду чи зашквар це, ну, зовсім не тяне. Вчора приснився сон прекрасний, Москва згоріла ціліком, пожар на площі на красний, і три бивши із бірком. На даному етапі я надіюсь, що Максим Козицький використає свої менеджерські якості і плідно попрацює на нашу громаду. Ми би готові йому в тому допомогти. А якщо, звичайно, він займе іншу позицію і буде громадян України закохувати в Зеленського, ну, на жаль, йому це не вдасться. Напевно. Зараз я офіційно запрошую Максима Козицького на наші ефіри. Приходьте, ми вас чекаємо. Постукали з дна. Це я про рейтинги уряду та парламенту. Остання соціологія свідчить про те, що окрім Володимира Зеленського, українці не довіряють нікому. Тими рейтингами, які ви зараз запропонували, якщо їх аналізувати, ми можемо зрозуміти, що часу залишається все менше і менше. І навіть рейтинг, за яким, знову ж таки, сформований і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, а рейтинг президента, і багато, скажімо так, це була емоція на хвилі, яку підхопили, і ця емоція спрацювала, і ми маємо такий сьогодні парламент, який є, і відповідно сформований Кабінет міністрів, то треба розуміти, що це як маятник, знаєте, він буде туди-сюди, і ми маємо вже відлік, який почався в іншу сторону. Кредит довіри до влади майже вичерпано. А які були сподівання? Вітаємо Володимира Гірняка із перемогою в нашій традиційній рубриці «Цитата дня». Як на мене, що вони не розуміють? Вони справді вважають, що за них проголосувало 72% в другому турі. Насправді голосували не за Зеленського. Голосували проти колишньої влади. Тільки так. Маруся Звіробій вимагатиме психіатра для президента. Під час допиту волонтерки у ДБР у справі погроз Гарантові був присутній і сам Володимир Зеленський. Ось що там відбувалось. Потерпілий президент заявив, що він не знає особисто Марусю з Софією Фединою, але вважає їх попередження погрозами для свого життя. Що, звісно, нас, ну, мене вразило, тому що боятися розмови в інтернеті від двох неізвісних жінок цілому верховному головнокомандувачу України, в якій йде війна. Я думаю, що нам треба зробити психіатричну експертизу, може навіть здати аналізи. І я так з нашими адвокатами налаштована вимагати ці норми, тому що я не вважаю, що людина адекватна взагалі. Особливо по Федині, яка взагалі нічого не сказала. Я людина війни, я можу висловитись досить незручно, як для президента. А Софія, от коли вона там розказує, що божечки ж, ну не надо ж ходити в блакитній сорочечці, ну злякатися Федину – це повний треш. Ще трошки і буде, як в Росії. Ніякої свободи слова, жорстка цензура і, не дай Боже, щось погане про Путіна ляпнути. Всіх неугодних одразу заграти. Хіба ось це демократія? Нашій владі варто давно зрозуміти, що українці – не росіяни, і диктатура тут не пройде. Невеличкий офтоп. Вже після нашого ефіру на одному з популярних телеканалів розпочалося ток-шоу. І його темою було припинення ворожнечі між українцями. Тон для розмови там задав доволі маніпулятивний сюжет із вирваними з контексту фразами. Зокрема, із програм телеканалу НТА. Тут привіт журналістським стандартам. Щодо грон ненависті. Знову ж таки, ми живемо в цьому порядку денному і живемо вже давно. І треба, очевидно, щось з цим робити, а, скоріше за все, закінчувати. Ольга, в нас тут все дуже непросто. От. І тому я хочу нагадати, як це починалося і на чому ці зерна ненависті проростають. От давайте подивимося. Дорогі українці, давайте сьогодні кожен, чесно, відповість сам собі на важливе питання. Хто я? Зрюнує
Чебурашка хамовитий мальчик Вова. То ж ти тепер сам не знаєш, що те мозги обработані. Новорічне привітання не українського, не президента. Слухай, ти одне з другим. Ти се звідки взяло на цій землі? Як твоє прізвище? Коли б я мав талант, я б зараз заспівав пісню «Вставай, страна огромна». Кордони відкриті, гибанули швиденько і поїхали. Та побудьте ви Бога, ви обичні проститутки. Роз'ядріть цю рану, розделіть її більше, щоб вона не дала вам залишатися байдужими. Внутрішній ворог пішов у відкриту рукопашну боротьбу. І це добре. У бурі одразу кілька речей. Чому телеканал НТА прирівняли до медіаресурсів Медведчука? Мосійчук і команда, у вас там все добре? Чому ви поставили фрази наших експертів Фаріон та Дроздова поруч із риторикою нардепів з ОПЗЖ? Хтось має сумніви в патріотизмі Ірини Фаріон? Остап Дроздов був і у вас на ефірі з не менш гострою риторикою. Чому ви не взяли його фрази звідтам? Чому вас так непокоїть заклики телеканалу НТА та проєкту «Говорить Великий Львів» об'єднатися, але лише довкола українського? Мови та культури, припинення війни на наших умовах, не шляхом капітуляції. Здається, для вас українське – це те, що не намажеш на хліб. А на цьому все. Ставте вподобайку на це відео та підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. І не пропустіть наступного четверга о 19:15 ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!